Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, народні депутати, захист країни – це обов'язок кожного українського громадянина. Це обов'язок не лише солдат і офіцерів, які на фронті захищають країну, на передовій, щодня ризикуючи життям, здоров'ям. Це обов'язок кожного з нас через законодавчу роботу, через усі інші механізми підтримувати армію, підтримувати фронт, підтримувати Збройні Сили і зробити все від нас залежне, аби мир був відновлений на нашій рідній землі. Натомість, що ми бачимо? Голосують попередній законопроект соціальний про пенсійне забезпечення військовослужбовців, голосує увесь зал, крім злодійського московського блоку. І всім байдуже. Голова парламенту мовчить, колеги-депутати мовчать, засудження ніякого немає. Можемо ми уявити, щоб коли Гітлер напав на нашу батьківщину, щоб у Москві, у Верховній Раді СРСР сиділа п'ята колона Гітлера і не голосувала за жодні закони на підтримку армії, яка звільняла країну від фашизму. Сьогодні аналогічна ситуація. Маємо п'яту колону, яка домовилась з владою. Саме тому не відповідають за злочини проти Майдану. Саме тому сьогодні є так звані посередники у спілкуванні з Путіним. Саме тому Бойка за вкрадені 500 мільйонів доларів на вишках не тягають на допити. А колишній глава адміністрації Януковича сидить депутатом в парламенті і читає нам лекції, як треба жити в країні. Це якби Борман, глава канцелярії Гітлера, сидів у повоєнному рейхстазі і розказував, як будувати нову демократичну Німеччину. Я вимагаю від влади реального захисту країни, а не домовленості її з колабораціоністами. Дякую. Від «Батьківщини»...